Зараз ідуть так звані парламентські вибори, вони будуть у вересні. Вже залишилося кілька там уже 5 місяців. 11 вересня. Так, 11 вересня, 5 місяців залишилося. Все ми кажемо, виборів этих немає, вони будуть сфальсифіковані, це все правильно. Але глядите, я уже налічу 6 список. 6. Это просто уже анекдот подобный. Это что, садомазохисты там, ті, що там ідуть, на во що ви йдете? Видите, навіть коли виборів нема, одна справа, коли опозиція зібралася, домовилася, має агульний список. І от во влади буде один кандидат, тільки один. Вони там на початку виберуть там 3, 5, а потім відберуть, і буде один, на якого вся вертикаль буде працювати, якому напишуть там його на там 55% ці кольки. Уявіть, коли супроти його 5 чи 6. Еще годов 10 тому это было бы не так важно, потому что навіть, коли выборы были у 2 тури. Коли вот сумленные выборы уявить, то кто на другом месте окунулся, и он выходит в другий тур, и все оппозиционные выборщики за него голосуют, и он может промаршить. Зараз выборы только в один тур. Кто набрал односную большесть, например, набрал 25%, а наступные 24%. Все, депутат. І видите, одна справа, коли у нас є один кандидат, супротивладного кандидата, і вони фальсифікували, як завжди, вибори, і украли у нас перемогу. А це можна буде відсочити, будуть екзитпули, полезуть всякі соціологи, назиральники будуть там где-то там підглядати. Це одна справа. Наша опозиція моцна, і украли перемогу. Друга справа, коли 5 кандидатів розтягнули голоси, 5 не буде по регіонах, але по Мінську буде і більше, де саме демократичний електорат. Розтягнули голоси і самі у себе украли перемогу. І наші колеги з Заходу скажуть, ні, у цього кандидата від влади було не 55%, його було тільки 25%, але він перемог. Тому що ви самі голоси розтягнули, другого 20%. І ця палата буде признана парламентом. Білорусь йде до драматичних подій. Ми не з'являємося навіть суб'єктом. Ми розпилені, ми змагаємося один з другими. Може з'явитися інша опозиція. Я думаю, тут ви ведаєте, що у Путіна шмат симпатизантів в цій владі, особливо в силових структурах. З'явиться та нова опозиція. І вона буде тут визначати будущее України. А ми будемо тут розбиратися поміж собою, це дробні свої амбіції. Була ініціатива інтелігенції. 3 місяці, навіть більше, ми ведемо перемови. На кон этого конгресса, який інтелігенція пропонувала. Уже Гілевич поспів померти 3 місяці, не дочекавшись від наших ніяких рішень. Навіщо потрібен цей конгрес і об'єднання на конгресі? Перша мета конгресу і перше питання порядку дня – це сказати білоруському народу про реальну ситуацію, якою опинилася країна. І як ця ситуація далі буде розвиватися. Що здарилося з нами, чому здарилося, куди пойде далі. Друге питання – пропонувати білоруському народу, що треба робити, щоб наша країна вийшла з кризису, щоб ми стали жити не горш, а лепш за сусідів, бо ми це варті. І нарешті третє питання – це що повинна робити демократична опозиція. Тут видовочно, вона повинна консолідуватися. Можемо створити некую постоянную пляцовку, щоб мы могли консультоваться и иметь некие огульные решения, огульную стратегию. Я приехал сюда, чтобы рассказать вам про этот конгресс, чтобы закликать вас подтримать его, отказать на ваши питания, и коли я переконаю вас, то закликать вас для вилучення делегатів і ділу до этого конгресса. Конгресс будет цілком прозрістий, всі документи будуть обмірковуватися публічно в інтернеті, в газетах опозиційних до Конгресу. Всі зауваги будуть збиратися до його. Тут вельми хутко може стати вельми неспокійно, тому що людей до цього підводять. І одна справа, коли це неспокійно узначалить цивілізована, відказна опозиція, яка боїться згубити країну. А друга, коли вона буде вами, дякуючи вашій позиції, авторитет, моральний подмурок буде розбурений, і цими забуреннями скористається вже інша опозиція, якої наплівати на білоруську державність, коли не буде.